Культурна мобілізація у Харкові. Обурені актори місцевих театрів вийшли з протестом під будівлю обласної адміністрації. Нещодавно очільниця регіону заявила, що ті забагато заробляють. Митці ж запевняють, що, по-перше, її слова про 16 тисяч зарплатні – це відверта брехня, а, по-друге, вже 2 місяці взагалі вони не бачили ніяких виплат. У театральній бухгалтерії намагалася розібратися Світлана Шекера. Сегодня в театрах мы посчитали, средняя зарплата 16,5, нет, у директора финдепартамента, 16,5 тысяч гривен. Это большая заработная плата. Ця заява стала для театралів останньою краплею і породила десятки інтернет-мемів та новий хіт. Щоб харкові актори є суцільною елітою, не знають же актори, де гроші свої діти їм. Від заздрощів сусіди вже захлинулися слиною. Зарплата у акторів по 16,5. Ай, на де мої 16,5 тисяч? Із цим же запитанням сьогодні працівники театрів вийшли під стіни обласної адміністрації. Актори обурені, влада відверто бреше. В середньому наші актори, ну, будемо так говорити, по тарифній ставці отримують близько, в більшості своєї, 7-8 тисяч. Зрозуміло, що актори там заслужені народні трошки отримують доплати, але це, от повірте мені, як заслужені артисти України. Це не ті гроші, про які говорять, наша влада. Заявлення губернатора, що середня зарплата актерів в театре 16,5 тысяч, но это совершенно какая-то ахинея, потому что люди получают намного меньше. Набагато менше тайту вчасно не дають. Працівникам театрів вже 2 місяці повноцінно не виплачують зарплатню. Бо нам не дають вже 2 місяці. Отримали минулу п'ятницю, частково за лютий. І за березень ще нічого. Та найбільше їх обурює ставлення до працівників мистецтва. Облрада не лише відмовилася збільшувати фінансування театрів, а й виділила їм тільки чверть від необхідного. Театр – це не розвлікаловка. Театр – це не поганий балаган, і ми не ниці комедіанти, а люди, які несуть прекрасне, добре, розумне і світле в суспільство, у всі часи, у всі віки. Але чомусь останніми роками і десятиліттями нас саме перетворюють на тих ницих комедіантів. Про допомогу театрам, щоб вижити в карантин, взагалі не йдеться. Не платять і призначені раніше академічні надбавки. Я нагадаю, що декілька років тому ми відновили справедливість і виплачували до зарплати ще 30% надбавки. І бачили це таким чином, щоб збільшити 30-70 і вийти на гарантовані 100. Зараз про цю підтримку людей зовсім всі забули. Ба більше, на сферу культури цьогоріч зменшили фінансування майже в 4 рази. Це повністю знищить культуру. Ми не дамо закрити театри, і наші депутати як відстоювали, так і відстоять інтереси культури. Актори на площі розвертаються обличчям до адміністрації, аплодують. Це символічний жест, який би означав, що на поклон до акторів повинні були вийти зараз ті, хто знаходиться в цих стінах. До мітингарів таки вийшли. Без поклонів, але з обіцянками. Кошти шукатимуть. Був запит на півроку, там 73, здається, 75. Виділили поки що 54. Це технічне питання, яке буде вирішено. Ну, вирішено не нами, а власниками майна. А власники майна – обласна рада. Грошей, виділених театрам, вистачить лише до квітня. Тож актори вже готові вийти на площу ще раз. Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер Харків».